Зміни до програми розвитку місцевого самоврядування та висвітлення діяльності міськради внесли на четвертій сесії. Цьогоріч із бюджету міста обранці вирішили виділити більше ніж 80 мільйонів гривень на висвітлення своєї діяльності. Як нам вчора нагадали ще раз, в нас є більшість. Ви хочете – голосуйте, хочете – ні, але ми все одно все проголосуємо. Тому якщо все одно проголосують, отримати 80 мільйонів на те, щоб висвітлювати свою діяльність, мабуть, треба просто робити. І всі побачать, що ми робимо, а не те, про що ми кажемо. Реорганізувати шахово-шашковий клуб імені Уріха також вирішили на сесії міської ради. Його приєднають до дитячо-юнацької спортивної школи номер 9. Крім того, спортивні школи номер 4, номер 11, 12 та 13 і спортивні школи «Динамо» та «Метеор» ліквідують як юридичні особи, приєднають до інших спортивних шкіл. У міськраді кажуть, реорганізація торкнеться лише адміністрації закладів. Ті витрати, які витрачались на підтримку, на адміністративну одиниці адміністративних спортивних школах, вони підуть на розвиток шкіл. Жоден тренер, жоден учень спортивної школи не позбудеться можливості займатися та далі продовжувати навчання в спортивних школах. 1 800 000 гривень додали до комплексної програми соцзахисту громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ці кошти з міського бюджету підуть на виплати матеріальної допомоги ліквідаторам другої та третьої категорії до 25-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС. Загалом у 2021 році фінансування програми становить 15 мільйонів гривень. Програми соціальної допомоги нашим ліквідаторам, афганцям, які існують в Дніпрі, мабуть, найкращі в Україні. І завжди, коли цей питання виносився о додатковій допомозі, о розширенні цих програм, завжди наш депутатський корпус, вне залежності від партійної і політичної приналежності, йшов на зустрічу, голосував єдиногласно. 13 нежитлових об'єктів нерухомості, які є у комунальній власності, депутати вирішили приватизувати. Їх виставлять на аукціон електронної системи «Прозоро». Місту належить досить багато об'єктів, які є в досить поганому технічному стані, але, як показує практика, можливість викупити ці об'єкти, реконструювати, дозволяє розвивати малий середній бізнес. Також обранці проголосували за зміни в екологічній програмі міста, які передбачають участь промислових підприємств у заходах зі збереження довкілля. Про інші підсумки четвертої сесії Дніпровської міської ради можна дізнатися на сайті dniprorada.gov.ua. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.